привіт! З вами сьогодні я, Крістіан. Сьогодні я вам буду показувати нашу машину. Почнемо з інтер'єру. І машина називається BMW. І оце інтер'єр. Отут такий руль. Отут, щоб посигналити. Отут навіть наш руль може навіть посуватися сюди. А ще може навіть туди суватись. Може наверх, вниз, наверх. Отак може наш руль. Потім тут у скорості поліміт, якщо хтось не знає щось. Поворотники і щось, оце, я не знаю, цю кнопку. І коротше, оце, щоб помити типа, стекло, це переднє. І от тут кнопка, щоб запихаєш туди ключ, і можна включити навіть монітор. І отак він включається. Отут є така музичка. Потім, отут вентилятори всякі. Отут аварійка. Тобто тут аварійка, тут, щоб закрити машину, в якій ми зараз сидимо. Потім, тут у нас є кліматизація, яку ми скоро включимо, коли заведемо машину. Отут макс, щоб максимально дуло холоду. Отут підігрівалка сидушки, отут, щоб дуло на нас. Так, і потім, отут просто холод, це не на максимум, як оце, а це з самої машини повітря. Не з вулиці там. Оце менше і більше повітря, щоб дуло. Оце на переднє стекло, оце на заднє, вроді би. Чи наоборот, я не знаю. Ось це є радіо. Воно нам, напевно, навіть не треба. І отакво воно можна просто так вводити, та й воно буде навіть переключатися, якщо хтось не знав. Отут звук. Потім, отут є паркінг, якщо ми це включимо, це треба мати заведену машину. Отут ДТЦ, це, я не знаю, повний привод, щоб їхати на повному приводі. Потім багажник, щоб його відкрити. Потім, отут сховали таку кнопочку і відкривається бардачок сам. І це автоматик. Але не закривається сам він. А зараз ми заведемо машину. І коротше, от та піпалка, вона включається. І от так буде піпати. Коротше, я перепутав, це сенсори на паркування. Потім отут я собі дав таке, щоб заряджати наші телефончики. Отут можна давати всякі тут штучки, воно навіть закривається. Ми сюди даємо такі окуляри там і щось такого. Потім оце автомат, машина, автоматик. А оце, щоб піти на меню, та і це управління самого комп'ютера, такого дисплея в машині. Тут кнопка меню, потім ще тут є кліматизація, щоб наставлялась. Тут драйвер є і пасенджер. Так. І зараз. А ще тут є бардачок. Такий бардачок. Тут наші речі, коротше. Ми тут маємо кабель всякі. І коротше,